У Білгородській області поки що РФ знову щось шуміло цілу ніч. Місцеві телеграм-канали повідомляють про численні вибухи у кількох районах Щебекіно та Грайворону. На опублікованих фото і відео видно великі вирви від вибухів, а також згорівші автівки. Губернатор області Гладков заявив навіть про евакуацію дітей після неспокійної ночі. З Щебекінського та Грайворонського округів їх вивозуть до Воронежа. Коли вони повернуться до домівок, росіянам ніхто не повідомив.